Сьогодні в програмі шкідливі звички та вагітність. Неслух у хаті, як поводитись батькам. Дитина – лідер, чи все добре? Поради спеціалістів. Вживання алкоголю, в принципі, шкідливе і не тільки для вагітних. Вопрос двоякий. Алкоголь вреден вообще в целом. Вот. И он считается самым легким наркотическим все-таки этиловый спирт веществом. И вот эти несколько клеток, которые мы приучаем даже к небольшому, незначительному количеству этого этилового спирта, все равно они его ощущают. Совершенно это ни к чему. Сам по собі алкоголь не викликає пороки розвитку плоду. Раньше угрозу прерывания беременности, особенно в больших сроках, лечили 33% чистым алкоголем. Представляете, водку в вену, да? Вот что должна ощущать женщина. Вот. Но схватки снимались, даже роды прекращались на этом. Раньше не было таких средств, как сейчас. Вот. Но чем вредно систематическое потребление алкоголя? Это продуктами его распада. Вот этот ацетальдегид, который идет там, всякие вот эти молекулы яблочных вот этих вот кислот, молочной кислоты и так далее, вот продукты самого распада, вот они играют каверзную роль. Вот. Есть такой фермент у человека, который вырабатывается для того, чтобы разрушить алкоголь и протрезвить его, это алкогальдегидрогеназа. Вот эта алкогальдегидрогеназа, она тоже влияет и дает пороки развития. Постійне вживання міцних напоїв вагітною призводить до народження дитини з алкогольним синдромом. У кого такі є? У часто систематично п'ющих жінок. У неї є вже просто фермент алкогальдегідрогеназа, постійно циркулюючий в крові. Алкогольный синдром плода, близко посаженные глаза, заостренный длинный нос, есть такой низкий лоб. Алкогольный синдром плода, АСП. Да? Да. Он був описан ще в 80-ті роки. Якщо мова йде не про асоціальні сім'ї, то кожній майбутній матусі слід замислитись, чи варте сумнівне задоволення трагічних наслідків. Неслухняна дитина, дуже часто батьки застосовують цей вислів до своїх малюків, не замислюючись над причинами протесту. Дуже часто дитина своїм непослугам хоче щось сказати батькам, але не може висловити це словами. У кожної поведінки є своя мотивація. Мотиви непослуху досить прості. Перше – брак уваги. Недолік уваги – це саме найголовне. Коли дитині не вистачає уваги, вона починає хоча б своєю негативною поведінкою пригорнути до себе увагу. Ви здивуєтесь, але мотив непослуху може бути наслідком вашої поведінки. Завжди виконуйте те, що обіцяєте. Щось пообіцяли дитині, але не виконали це. Також дитина проявляє це своїм непослухом, тобто пригортає знов до себе увагу. Причиною непослуху у дошкільнят можуть стати вікові особливості, на які також потрібно звертати увагу. Наприклад, всім відома криза 3-го року життя. Ця криза може починатися як в 2 роки, так і в 3,5, а майже і в 4 роки. Саме в цей час дитина теж проявляє свій непослух, тому що вона самостверджується, вона знає, вона проявляє своє власне «я», вона все хоче робити сама, а батькам це не дуже подобається, і тому вони починають її стримувати. І дитина реагує це своїм непослухом. Спеціалісти наполягають, що для запобігання непослуху в сім'ї мають бути єдині для всіх правила. І дитину до них потрібно привчати. Ваша поведінка має бути послідовною. Ви повідомили дітям ці правила, потім ви нагадуєте їм про ці правила. Якщо не виконує дитина, ви попереджуєте її. І якщо дійсно вона вас не послухала і цей раз, то йде покарання. Покарання повинно бути обов'язково, але воно повинно бути розумне. Ні в якому разі це не буде крик, насильство над дитиною, а це пояснення. Це дитину можна позбавити якоїсь іграшки, якоїсь її улюбленої гри, але щоб вона зрозуміла, що якщо вона не виконує вимоги батьків,
то вона не отримає там ту іграшку чи повинна виконувати те, що її просили зробити батьки. Якщо мама або тато або бабуся дозволяє не виконувати правила іншого дорослого, починаються капризи і той самий непослух. От тоді і йдуть дитячі капризи. Дитина маніпулює батьками, вона знає, що якщо мама забороняє, а тато їй дозволяє це робити, то вона і буде це робити. І дуже важко потім привчити якимось правилам, навчити її слухатися. І якщо сьогодні, от саме зараз ви сказали, що це не можна робити, пояснити чому, а дитина взагалі все одно хоче це робити, і починаються капризи, істерики, там плач, падають на підлогу, тобто дитина істерика, і мама тоді для того, щоб уникнути цієї істерики, дозволяє зробити те, що вона 5 хвилин назад забороняла. Оцього не можна ні в коєму разі робити. Потрібно все ж таки пояснити дитині, що це не можна. Потрібно дати їй якийсь час, щоб вона заспокоїлася, але все ж таки настояти на своєму. Не давайте дитині можливостей для маніпуляцій та слідкуйте за своєю реакцією на дитячий непослух. По-перше, треба приділяти більше уваги своїй дитині. По-друге, іноді можна навіть ігнорувати непослух, але потім обов'язково пояснити дитині, чому так сталося і як треба себе поводити. Також треба, щоб у батьків були єдині вимоги до дитини, тобто бабусі, батька, мати повинні вимагати від дитини одного того самого, щоб вона розуміла, що від неї хочуть. І обов'язково всі вчинки, які коїть дитина, треба її роз'яснювати і пояснювати. І ні в коїм разі не карати її фізично. Якщо ситуація вийшла з-під контролю і емоції дитини вилилися в бурхливу істерику, та ще й на людях, наберіться терпіння. Адже поведінка дитини – це наслідок. Дитина падає на підлогу, починає битися, починає кричати. Це вона показує концерт для оточуючих. Тобто ми можемо взяти дитину, нічого їй не казати і віднести її в якесь місце, де немає глядачів. Можемо ігнорувати, можемо відійти в сторону. Дитина поб'ється, побачить, що ніхто не звертає на неї уваги і сама припинить свою поведінку. Тобто в цей час, коли дитина ось так вирядує, ми нічого не можемо їй пояснити, бо вона нас не чує, вона вимагає від нас свої. Тому треба ось так в цей час себе поводити. Але потім обов'язково треба обговорити цю ситуацію з дитиною і пояснити, чому так робити не можна. Чому в шкільному колективі одні діти одразу вибиваються у лідери, а інші займають поступальну позицію? Первое, что можно сказать, что дети проецируют поведение своих родителей на вот социальную такую среду класса, то есть как к ним относятся в доме у родителей, так и они будут относиться к детям. Звідки з'являються лідери? Это дети, которые хотят проявить как-то себя, если не могут проявить дома. Ну, если у них вот характеры такие присутствуют с детства, лидерские качества. Чому ж деякі діти стають в колективі вигнанцями? Это дети в основном неуверенные в себе, дети с какими-то дефектами, будь то физическими или умственными. Потом, и почему происходит их травля, да, в классе? Тот человек, который как бы зачинщик, он, получается, вымещает на том ребенке свои какие-то, свою агрессию или свое какое-то недовольство, что он не может проявить более старшими детьми, старше со взрослыми или равными по силе себе детьми. Якщо над вашою дитиною в колективі знущаються, перше, що потрібна – батьківська підтримка. При правильній поведінці найрідніших людей таке закалювання при формуванні особистості піде тільки на користь, зміцнить характер школяра.
Родителям нужно прояснить ситуацию, что произошло, как произошло. В основном здесь виноваты сами родители. То есть они не воспитали в своем ребенке то чувство лидерства и то отстаивание своей позиции, какое должно быть у ребенка. То есть они должны научить ребенка отстаивать свою позицию в классе, свои интересы, свои личностное какое-то пространство, что-то вот, место в классе, что, чем он занимается. Думаю, що кожному з нас відомо, як це образливо, коли над тобою глузують, особливо, якщо глузування спричинено фізичними вадами. Научить ребенка трудно, да, не обращать внимания на это, потому что взрослый не всегда может как бы справиться с этим. Стараться свои недостатки научить ребенка так, чтобы он использовал их в достоинство. То есть, если у него какие-то есть физические нарушения, да, стараться это сделать так, чтобы, например, использовать свои умственные способности, использовать свою социальную значимость, то есть где-то задействовать ребенка в кружках. Не может быть, да, здесь в классе, может быть, он станет объектом насмешек. Но если отвести ребенка в какую-то секцию или в какие-то общественные организации, то есть где он себе найдет таких же, ну, подобных людей, которые достигли успеха в жизни, то на каких-то примерах, тогда он почувствует свою значимость, и тогда он сам научится не обращать внимания на те насмешки, которые происходят в его адрес. Уважними потрібно бути і батькам лідерів, адже штучно підтримане батьками та вчителями лідерство може також наробити шкоди. Он буде не замічати всего, что происходит вокруг него. То есть он будет добиваться своей цели любыми способами, ну и вплоть до каких-то тяжелых последствий. То есть нужно научить ребенка здесь принимать поражение и достойно принимать поражение. То есть нельзя все время выигрывать. На опыте поражений мы учимся жить, и вот эти поражения наши делают нас сильнее.